Цього року ми святкуємо 70-ту річницю Декларації з прав людини ООН, і це документ, який закладає основи тих прав, які належать всім людям, незважаючи на расу, колір, релігію, стать, мову, політичні уподобання, соціальне походження, народження, майно та інші фактори. І хочемо відсвяткувати те, говорячи про тих жінок, які долучилися до написання такого документу, і тих, які продовжують боротьбу за права, щоб вони були недоторкані. І хочу нагадати про ухвалення Декларації з прав людини. В 48-му році Рузвельт, також були і жінки, там Мехта, яка боролася за те, щоб змінити становище, і що всі вважалися народженими рівними людьми. Мінерва Бернадина, Малехелена Фаршо і Лакшмі Нанон також відстоювали інклюзію прав жінок та відсутність дискримінації за статтю, в хартію і по всій декларації. Бегум Шайста і Крабула також відстоювала включення статті 16 щодо рівних прав в шлюбі для того, щоб боротися зі шлюбами, які насильно влаштовувалися. Друбху відстоювала тоді не дуже успішно права меншин на освіту. Докія Уралова забезпечила статтю 23, це права всіх на рівну оплату за рівноцінну роботу. Ми доволі часто чули про ці імена, і, на жаль, на сьогодні, після 70 років, дискримінація за статтю ще поширена. 650 мільйонів жінок та дівчат сьогодні живуть, і вони у шлюбі. Рані ми були по світу, маємо 23% їх менше, ніж чоловіків, і здебільшого вони підпадають під первинні та вторинні форми дискримінації. Але, відстоюючи прав людини, вони не покладають рук і ризикують ніде життям для того, щоб відстоювати порядок денний щодо прав людини, щоб у всіх були рівні засади чи свободи, підзвітність і прозорість. Ми будемо заслуховувати сьогодні голоси, думки, і будемо давати їм на це згоду, на нагоду. І відстоювачі прав людини не мають забувати, що ми їх підтримуємо в активних напрямах щодо справедливості в цих питаннях. Катерина Кандрюк – це один з прикладів найближчих до нас, і більш ніж 50 активістів прав людини в цій країні зазнавали атак на себе через свою діяльність. І жінки стикаються з чималими перешкодами, з політичним, соціальним консерватизмом і дискримінацією, включаючи сексизм, расизм, гендерна рівність ставиться під удар мезогінії, тому що це йдеться про права людини і стереотипічні гендерні ролі, які обмежують їх участь у приватному та публічному просторі. Кримінальні звинувачення точаться проти активістів, які відстоюють ці права. І є спільноти, які відкрито спілкуються про це на публіці щодо зазіхань і порушень прав на участь жінок у публічному житті. Тих, хто зазнавали різні права на собі дискримінації, це жінки, які належать до ЛГБТ, до меншин, інваліди, також мають на себе цей риск. Відстоюючи прав людини, по всіх жінок на світі зініціювали глобальну течію. Далі є перелік виданих діячів, і вони приєдналися до цієї глобальної солідарності у боротьбі з сексизмом та проявами насильства проти жінок. Я не буду зачитувати все, що там було зроблено, але, я думаю, ті, хто в курсі, розповідатимуть нам про ситуацію у вашій країні. Я просто дуже полюбляю бути учасницею такої панелі і буду вислуховувати тих видатних жінок сьогодні, які відстоюють права людини і відстоюють солідарність і налаштовані подальше захищати права людини і, зокрема, жінок. Дякую. Дякую, пані Домініко. І до слова запрошую пана Ула Кварнстрома, радника консультативної місії Європейського Союзу з питань прав людини та меншин. Прошу. Thank you very much, madam moderator.
Дякую вам, пані ведуча. Я хочу подякувати всім за те, що прийшли, і дякую за дякую Верховній Раді за проведення заходу. Я вперше в Верховній Раді. Це велика честь для мене. Я радник по питаннях меншин і прав людини, і хочу сказати дещо про цю тему з точки зору Євросоюзу. В мене є юридична освіта, але я не тільки зацікавлений у законах. Я також цікавлюся і даними, цифрами. Я хочу надати вам певні відомості. Перша цифра – це цифра 100. Моя бабуся дожила до 100 років. В 1912 вона народилася. Коли вона народилася в Стокгольмі, в неї не було права голосування. Тоді жінкам не дозволяли це, тому що вони були жінки. Але потім ситуація змінилася з планом часу. Друга цифра – це 70. 70-та річниця з моменту ухвалення Всесвітньої декларації з прав людини. 70 років існує цей документ, і на нього посилаються як на самий важливий документ за історію людства. Важливо дбати про те, щоб цей документ доносив би ці принципи до всіх прошарків суспільства. Наступна цифра – цифра 5. Це п'ятий день прав людини, який ми святкуємо з моменту революції тутешньої. Я тут не був тоді, коли це відбувалося, але я чув багато розповідей від моїх друзів по громадянському суспільству, які брали в тому участь. І багато з них мені розповідали про те, що вони були дуже налякані тими подіями, але тим не менше вони робили свою справу, і це нагадало мене про бабусю. От я пам'ятаю, сидів в неї на колінах, і вона мені казала щось таке, що знаєш, синку, внучику, є такі речі в житті, які маєш зробити, хоча і заляканий, тому що інакше не будеш почувати себе людиною, просто буде почувати себе нічим. Я думаю, це та сміливість, яка робить з нас людей, врешті-решт. Наступна цифра – цифра 3. Це кількість років, які я провів у вас в країні. Я працював тут не тільки як іноземець, але, в принципі, я так полюбив країну, це для мене тепер другий дім став. І тому я бачив тут і негативні прояви. Також водночас я бачив відданість курсу реформ і прав людини. За цей трирічний період багато чого відбувалося. І я хочу закликати до того, щоб ми не втрачали відчуття духу прав людини в рамках процесу реформування. Наступна цифра, яку я вам хочу надати, цифра 16. В середньому 16 жінок в нашій країні, в Швеції, щороку вбивають чоловіки, які колись були чоловіками, друзями, супутниками по життю. Це в Європі така середня статистична цифра. Швеція в тому має не кращу ситуацію. Є і Голландія, наприклад, де далі пішли в цьому і краще з цим борються. Але в Україні ця цифра в 4 рази більша, ніж у Швеції, тому тут є над чим працювати. У вас ця цифра сягає близько 80, але я не на цьому хочу загострити увагу. 1500 в середньому жінок на рік загинають
від рук своїх партнерів, чоловіків або інших, з ким вони живуть в цій країні. Це от неподобство. Тому дивує, що Україна досі не ратифікувала Стамбульську конвенцію. І якщо йдеться про якісь зовнішні загрози, якщо загинули від того 1500 українських громадян на рік, то тоді ми без вагань, щоб якісь заходи вживали проти такої загрози. Але в цьому разі така цифра є, але, в принципі, нічого не робиться. І давайте закликати до ратифікації цього документу. Наступна і остання цифра для вас – це цифра 100. В середньому Україна має 100 судових рішень, які щороку ми бачимо по лінії Європейського суду з прав людини. Там є випадки, які стосуються свободи зібрання, оскільки це зібрання поки що не ухвалило всебічний закон про свободу зібрання. І, в принципі, це впливає на меншини, включаючи етнічні меншини і спільноту ЛГБТ. І нещодавно ми побачили, що якщо є певний політичний сигнал про те, що слід відстоювати рівність, от були відповідні заходи проведені в Харкові, Львові, але 3 тижні тому ми побачили, як урядові структури не змогли захистити зібрання прав трансвеститів і не змогли захистити учасників цих заходів. Також були випадки непоодинокі по Україні, де не вдавалося розібратися з злочинами на підставі ненависті. І ми маємо такі приклади. З 2015 року Україна має всебічну стратегію та плани дій щодо прав людини. Однак рішучість уряду на те, щоб зміцнювати рівень захисту проти дискримінації і ненависті, залишається на доволі низькому рівні. Є переглянутий трудовий кодекс, але також слід оновлювати і певні положення карного кодексу. Отже, є нагода сказати про 3, може, такі поради, які йдуть до Верховної Ради України. По-перше, ухвалити закон про свободу зібрання, зміцнити захист проти злочину на підставі ненависті в рамках карного кодексу України і ратифікувати Стамбульську конвенцію. Дякую. Дякую вам за таку цікаву, ґрунтовну доповідь. Ще й на вашому особистому досвіді це, мені здається, найбільше торкає, тому що, знову-таки, ми говоримо не сухі цифри, а про живих людей, про те, що права людини, вони мають бути в дії. І я би хотіла перейти до, ми вже про це згадували, про права жінок і запобігання від домашнього насильства і насильства в цілому, хотіла б перейти поступово до сесії протидії дискримінації щодо жінок і надати слово пані Ользі Калашник, президентці громадської організації «Ластрада Україна». Доброго дня, шановні і дорогі колеги і колежанки. Дуже рада тут бути присутньою і дуже вдячна за можливість виступити. Тож, в сьогоднішньому своєму виступі, знаєте, дуже символічно буду говорити про насильство щодо жінок саме в політиці, бо якраз ми знаходимося в парламенті, і саме про це буде йти мова. Я хочу дуже коротко представити результати дослідження, проведеного громадською організацією «Ластрада» разом з багатопартійним офісом Вестмінстерської фундації. Це дослідження проводилося на початку цього року, і ми охоплювали період з 2010 по 2018 рік. Які ж завдання ми ставили в цьому дослідженні? Перше, це було завдання оцінити ступінь поширеності насильства та дискримінації по відношенню до жінок-політиків в Україні, дізнатися про відношення до випадків такого насильства та дискримінації стосовно жінок у політиці з боку самих жінок-політиків,
виявити основні прояви насильства та дискримінації, оцінити вплив на жінок, вплив такого насильства і такої дискримінації на жінок-політиків і дізнатися про роль, яку роль відіграють саме партії та партійні блоки і виробити певні рекомендації. Я б хотіла подякувати Ірині Сусловій, от якраз вона заходить, за те, що і завдяки їй в тому числі проведення цього дослідження стало можливим. Це є дуже-дуже важливим моментом. Тож, я в цьому дослідженні ми аналізували загальний контекст проблеми, які гендерні проблеми існують в Україні, говорили про те, яке існує законодавство, які існують інструменти і механізми оскарження дискримінації, але в своєму виступі я б хотіла сконцентруватися саме на тих проявах насильства і дискримінації, які ми всі з вами бачимо і чуємо в просторі. Отож, які прояви і які цифри? 62% респондентів, які брали участь, а це саме жінки-політики, жінки-депутатки, жінки, які знаходяться і працюють на керівних посадах. І то 62% цих респонденток говорили про саме про приниження через соціальні мережі і засоби масової інформації. 59% – це психологічне насильство, 59% – сексизм, 58% – словесні образи і 47% – сексуальні домагання саме на робочому місці. Аналізуючи приклади прояви психологічного насильства, я б хотіла зупинитися на цьому, бо психологічне насильство – це той вид насильства, який, скажімо, в ситуаціях домашнього насильства і гендерного насильства є дуже важким для доказування саме тому, що не існують evidence, докази, спостереження. Говорячи про сексизм і прояви насильства, дискримінації щодо жінок-політиків, ми тут маємо якраз зовсім іншу ситуацію, бо всі ці прояви ми всі бачимо по телебаченню, ми всі читаємо в друкованих засобах масової інформації, бачимо в соцмережах. Але ж, на жаль, на сьогодні досі ніхто не був притягнутий до відповідальності. Приниження. Я буду наводити приклади з інтерв'ю, які були в ході дослідження. Приниження. Отож, були розміщені банери, на яких була зображена нетвереза жінка, яка безпорадно сиділа на землі, і під банером був такий надпис «Так відпочивають наші депутати». І такий банер був відповіддю на той сміливий виступ депутатки однією з міських рад, для того, щоб не було прийнято невірне рішення. Акцент на сексуальних або репродуктивних якостях жінки. В якості прикладів респондентки зазначали сприймання жінок-політиків як сексуальних об'єктів, приділення більшої уваги до їх приватного життя, а не до професійних якостей. Перекручування прізвищ жінок-депутаток, жінок-державних службовців. Акцентування на або рекомендації зайнятися особистим життям, влаштувати сім'ю, народжувати дітей, краще утриматися від активного життя. І це все лунає в інформаційному просторі. Рекомендації жінці-депутати вирощувати корів, або акцент на тому, що у жінок в певному віці починаються якісь емоційні, психологічні проблеми. Зменшення або недовіра до професійної ролі жінок. Тут я хочу навести вислів колишнього голови ЦВК, який сказав, що тут сьогодні ЦВК хоче зробити жіноче царство та запустити сюди жіночий батальйон, адже попередні кандидатами в цей орган є 9 жінок, що складало 60% загальної кількості членів ЦВК. Але є ще більша загроза. Керівні посади в цьому органі теж можуть бути зайняті жінки. Це цитата.
Кандидати в президенти відправляють жінок на кухню, прем'єр-міністри авторитетно заявляють, що жінкам не місце в управлінні. А голова Верховної Ради може просто собі сказати фрази на кшталт «чоловік – вища істота, тому жінка створена була з ребра Адама, і відповідно до цього вона стоїть на нижчому щаблі». Під час співбесід з кандидатами на посаду суддів Верховного суду члени комісії задавали жінкам-претенденткам питання щодо рецептів куті до Різдва Христова, тим самим показуючи, що їхнє місце на кухні. Звернення до жінок зменшено ласкаво – це те, що ми завжди чуємо жіночки, дівчата, красуні і таке інше. Використання нецензурної лайки в присутності жінок-політиків. Підвищена увага до зовнішнього вигляду жінок-політиків. І на відміну від чоловіків-політиків, увага приділяється безпосередньо зовнішньому виду жінок, а не їх професійним і діловим якостям. І при чому ця тема стає ще предметом підвищеної уваги журналістів і колег, і далі потім також смакується. Із цитат. На думку більшості суспільства, жінка-політик має завжди виглядати дуже добре. І ніхто не думає про те, скільки часу має йти на це і скільки сил це забирає. Надвелика увага приділяється зовнішньому вигляду жінки-політика. Ти в туфлі за 1000 гривень – погано, туфлі за $1000 – ще гірше. Відсутня оцінка фахових здібностей жінки як політика і відбувається оцінка саме зовнішніх даних. Тобто увага на волосся, на нефарбовані нігті, на, скажімо, ненарощені вії, замість того, щоб увага приділялася саме діловим якостям жінок. Приниження через соціальні мережі і засоби масової інформації. Про таке приниження саме через соціальні мережі зазначили більше 81% респондентів. І мова йшла саме про проплачені кампанії щодо конкретних жінок-політиків для того, щоб вони не займали відповідні посади. І ще раз підкреслю те, що крім замість того, говорячи про необхідну і важливу роль засобів масової інформації, замість того, щоб засуджувати такі випадки, говорити про неприпустимість висловлювання з боку чоловіків-політиків, засоби масової інформації продукують всю цю інформацію, таким чином продукують певні стереотипи. Сексистські образи, такий звук чудовий. Ще б хотіла зупинитися, у дослідження не війшли самі останні такі критичні випадки і сексистські образи, про які ми всі добре знаємо, які були зроблені по відношенні до Вікторії Пташник, Юлії Тимошенко, Ірини Геращенко, які в останні тижні просто шокували суспільство. І вони є не тільки проявами неповаги до конкретних жінок, але вони також є проявами неповаги до всіх жінок і є дуже великим таким демотиватором для того, щоб жінки не йшли в політику і не займали активні позиції. І наостанок я б хотіла сказати про те, що минулого тижня була опублікована спільна заява урядової уповноваженої з питань гендерної політики та представника Уповноваженої Верховної Ради з прав людини саме з цих питань щодо неприпустимості використання сексизму в політичній сфері. Ця заява є відкритою для підписання для громадських організацій, для державних структур, міжнародних організацій. І це є дуже-дуже важливим, бо на сьогодні, так як зазначали респондентки, не було ще жодного лідера політичної партії, який би публічно заявив про те, що сексизм недопустимий, засудив вислови своїх партійців і таке інше. На сьогодні, скажімо, тільки МФО «Рівні можливості» робить певні заяви, і тому дуже важливо це підтримувати. Це звернення також є на сторінці урядової уповноваженої, є на сторінці Ластрада. Будь ласка, приєднуйтесь. Дякую за увагу.
Дякую вам за такі цифри, які насправді шокують. Я ще очікувала, що ви скажете про вибачення, які йдуть в поблажливому тоні. І говоряться, то ми ж пожартували, ви ж гарні, прекрасні, хіба ви можете ображатися. На жаль, це поки українська політика, сподіваємося, це буде мінятися, тому що саме жінки, вони зупиняють цей сексизм своїм досвідом і своїм професіоналізмом. Також я до слова хочу запросити пані Олександру Голуб, голову громадської організації «Ліга захисту прав жінок «Гармонія рівних». Прошу. Доброго дня. Я хочу привітати наших гостей дискусії. Я була теж причетна до організації цього заходу в рамках святкування Дня захисту прав людини в Верховній Раді. І саме коли ми починали, замислювались, як сформувати взагалі наш порядок денний, сьогодні ми виявили, що насправді жінки, і коли ми говоримо про інші дискриміновані групи, жінки, на мою думку, найчастіше стають тими людьми, які зазнають саме множинної дискримінації. І тому саме важливо говорити про речі інституційні. І ми зібралися, власне, в Верховній Раді для того, щоб озвучити від громадськості свої очікування до парламенту і про те, які ініціативи мають бути ухвалені. Щойно ми почули, як пані Ольга говорила про речі дуже важливі, такі як сексизм, сексизм до жінок у політиці. І, звичайно, це речі, які не можуть бути змінені лише законодавством. Це речі, які стосуються нашого з вами світогляду, це речі, які стосуються в тому числі інформаційної політики, медіа. Але я хочу все-таки зосередитись в своєму виступі на тому, що може робити парламент, і в тому числі також і уряд, для того, щоб викорінити гендерну дискримінацію. Коли ми говоримо про дискримінацію, очевидно, що вона проявляється досить системно на різних рівнях, в тому числі в законодавстві і підзаконних актах. І є такий нюанс, притаманний українській політиці та державній службі, що коли певний політик чи державний службовець, так можна сказати, опікується темою, коли закінчується його мандат чи каденція, цією темою, навіть дуже хорошою, може вже ніхто далі не займатися. Тому дуже важливо, щоб правильні речі, які саме системно дозволять боротися з дискримінацією, в тому числі гендерною, були закріплені в нормативних актах. І одним із таких рішень системних може бути запровадження загальнообов'язкової гендерно-правової експертизи законопроєктів усіх, які зареєстровані і подані Кабінетом міністрів, і які зареєстровані народними депутатами. Тому що сьогодні, по факту, законопроекти, які реєструються за ініціативою народних депутатів, вони таку експертизу не проходять. І тому я перепрошую за ці слова в стінах Верховної Ради, інколи цей законопроектний спам. В ньому ще, крім того, що багато є ініціатив, які, в принципі, за своїм змістом можуть порушувати наш основний закон, деякі з них порушують взагалі базові принципи прав людини, в тому числі містять норми гендерної дискримінації. І одним із законопроєктів, який намагається вирішити цю проблему, це є законопроєкт 8315, до якого в тому числі була долучена наша організація і долучені науковці з Академії, Національної академії наук. Пані Ірина є однією з ініціаторів цього законопроєкту. Суть його в тому, щоб запровадити загальнообов'язкову експертизу законопроєктів на предмет того, чи наявна в ній гендерна дискримінація чи ні. Чому ми вважаємо, що ця ініціатива є важливою? По-перше, вона дозволить саме закріпити і зробити стабільним це положення, щоб воно незалежно від того, які, скажімо, персоналі представлені, наприклад, в Комітеті з прав людини чи в науково-експертному управлінні, щоб ця експертиза була обов'язковою. І, по-друге, вона все-таки дозволить, скажімо так, профільтрувати ті законопроекти, які реєструються саме в парламенті, тому що за статистикою саме Верховна Рада є найбільшим ініціатором законопроєктів сьогодні.
Також я хочу сказати, що я не буду приховувати, що зараз в парламенті обговорюються різні варіанти технічні, хто має цю експертизу проводити. Хтось вважає, що це має робити Комітет з прав людини, хтось вважає, що це має робити Головне науково-експертне управління. Але я думаю, що це вже питання до самого парламенту, тому що існують подібні також законопроекти, які по-різному вирішують цю процедуру. Але ми все-таки вважаємо, що 8315, можливо, з поправками, він має бути ухвалений для того, щоб ми все-таки системно побачили, який відсоток взагалі законопроєктів напряму з самого початку зазіхає на права людини, в тому числі права жінок і чоловіків в гендерному аспекті. І я не хочу забирати багато часу, але хочу сказати, що сьогодні, звичайно, ми також говоримо про Стамбульську конвенцію, і це теж наше очікування і очікування нашої громадської організації від парламенту. Ми все ж таки, як реалісти розуміємо, можливо, вона не буде ухвалена в цьому скликанні, ратифікована, але ми все-таки сподіваємось і закликаємо в тому числі представників інших організацій, які не представляють, скажімо так, жіночий рух, але інші цільові групи, які теж є дискримінованими, долучатись до нашого руху і також вимагати від парламенту ратифікацію Стамбульської конвенції. Дякую. Дякую, пані Олександро. Ви правильно зауважили, що Стамбульська конвенція, вона охоплює не тільки жінок, вона, до речі, стосується і чоловіків, і вона задає ті рамки, які створюють безпечне суспільство, яке створює суспільство рівних. І до нас приєдналася пані Ірина Суслова, голова підкомітету з питань гендерної рівності і недискримінації Комітету Верховної Ради України, з питань прав людини, національних меншин та міжнаціональних відносин. Прошу. Дякую, пані Ірино. Шановні колеги, шановні учасники, учасниці, мені прикро, що я не змогла прибути вчасно, і перепрошую за це, але тим не менш, я рада всіх вітати на заході в рамках Дня прав людини, присвячених до 70-річчя з підписання декларації про права людини. В українському парламенті, на українському парламенті лежить величезний пласт відповідальності за дотримання букви та духу загальної декларації прав людини. Передусім, це генерування законодавчих ініціатив, що імплементують її положення до правового поля, а також парламентський контроль за їх виконанням. Певно, що переважна більшість людей, які сьогодні тут присутні, знають, що в рамках комітету створено робочу групу із виконання національної стратегії з прав людини. Ми працюємо над тим, аби стратегія оновлювалась, ми намагаємося здійснювати моніторинг, але розуміємо, що цих сил недостатньо. І коли ми говоримо і обговорюємо різні проблеми абсолютно різних категорій людей, абсолютно різних груп людей, які є дискримінованими, ми розуміємо, що наразі є окремі питання, які вирішені на законодавчому рівні, але не вирішуються, не імплементовуються або не реалізовуються на рівні виконавчому. Є питання, які вирішені на законодавчому і на виконавчому рівні, але, на жаль, ми не бачимо реалізації, да, і ми розуміємо, що люди не спроможні використовувати і користуватися взагалі своїми правами через якісь протидії, які створюються на дуже-дуже низькому рівні, і дуже часто на рівні там органів місцевого самоврядування або на рівні органів виконавчої влади, прямо десь там на рівні ОТГ або районів. Так, ми розуміємо, що нам ще є багато над чим працювати, але тим не менш важливо, що ми сьогодні зібралися тут і обговорюємо питання, які пов'язані з цими проблемами. Ми чуємо один одного, ми відверто говоримо і ведемо таку відверту дискусію, називаємо речі своїми іменами. Мені абсолютно сподобалось те, що говорила пані Ольга, коли зазначила про те, що дуже часто не говорять про результати роботи депутаток, коли депутати не висвітлюють так, як депутатку, а говорять про те, в якому вона взуті або скільки воно коштує. Але ніхто ніколи не скаже, так, а чи змістовний законопроект вона подала, чи наскільки ефективний був той запит, так, чи ефективно вона працює. Що ви там кажете? Це жінка, і це на кухні. Так. Але тим не менш, необхідно руйнувати стереотипи. Ви знаєте, і мені здається, що коли громадянське суспільство, народні депутати, представники органів виконавчої влади, наші міжнародні партнери, коли вони об'єднуються, вони стають набагато більш сильнішими. Я можу навести приклад
коли ми в парламенті, у стінах парламенту, трошки більше року тому проводили таку акцію по демонстрації, що таке сексизм, так? Я роздавала своїм колегам, народним депутатам, невеличкі листівки з сексистською рекламою, і на цих листівках було зазначено, а що таке сексизм, які його прояви і чому з ним необхідно боротися. Ну і плюс фотографія тієї реклами, яку ми всі з вами бачимо на вулицях кожного із міст України. І ну, багато ті, хто працюють в Комітеті з питань освіти і науки, їх, ну, типу, вони навіть не хотіли в руки брати ці листівки. Вони кажуть, ну, типу, Іра, ну це не гарно, ми не можемо собі цього дозволити. Кажу, колеги, але ми зустрічаємося з цим кожен день на вулиці, так, наші діти це бачать, там, наші близькі, рідні, так, ну, це є, це існує, не можна сказати закрити очі, що цього немає. Інші взагалі говорили, що сексизм і секс, ну, типу, про що ти говориш, так, наче це одні ті самі речі. Тобто про це навіть не говорили, не усвідомлювали. Те, що сьогодні народні депутати, урядова уповноважено з гендерних питань, роблять заяви, і регламентний комітет розглядає заяви щодо неприпустимості сексистських висловлювань у залі Верховної Ради, це вже свідчить про те, що насправді ми рухаємося і рухаємося вперед. От, тому мені здається, я просто не можу вже говорити вступні слова, бо розпочалась дискусія, і я якось вагаюся, мені хочеться по всім темам пройтись. Дуже гарно включились дискусії. Так, і мені здається, що нам би варто було, от як ми попрацювали на нашому спільному заході у жовтні місяці на парламентських слуханнях, да, у нас же є навіть рекомендації парламентських слухань, які вчора ухвалив і підтримав Комітет Верховної Ради з прав людини, і я сподіваюся, що дуже скоро ми їх будемо розглядати у стінах парламенту, що ми зможемо і тут не просто обговорити проблемні питання, а в тому числі окреслити там попередній якийсь план дій, по якому ми будемо рухатись. І тоді точно об'єднання ми будемо набагато сильніші, адже тут присутні і наші міжнародні партнери високоповажні, і представники національних громадських організацій, в тому числі представники законодавчої гілки влади. Дякую, пані Ірино, за те, що ви актуалізували теж важливі питання. І переходячи до наступної сесії, я хотіла б також озвучити деякі цифри. Нещодавно Центром інформації про права людини, Уповноважено Верховної Ради з прав людини, Фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва та за підтримки ПРООН було проведено соціологічне дослідження, що українці думають про права людини, і в темі дискримінації були визначені такі цифри, що на думку, я звертаю увагу, що це на думку українців, дискримінація є дуже важливою проблемою, таких було 15%. Що це є велика проблема, але є більш важливі питання, таких було 40%, трошки більше 40%. Тобто спочатку з 2012 року, коли в Україні був прийнятий закон протидії і запобігання дискримінації, за 6 років нарешті не тільки в стінах парламенту зазвучав цей важливий термін, а саме і українські громадяни почали розуміти його важливість і ідентифікувати. І це дуже важливо, що в Верховній Раді приймаються ті закони, які допомагають помічати проблему і допомагають її вирішувати. Тому що до 2012 року слово дискримінація було просто в такому маргінесі, що це навіть не звучало ніде ніяк. І в нас, як нема закону, то відповідно і нема дискримінації. І за уявленням українців, хто найбільш дискримінований, я також хочу навести ці цифри, майже 40% сказали, це дискримінація за віком відбувається, а 32% сказали, що це за наявністю інвалідності, майже 25% за сексуальною орієнтацією і теж майже 25% за станом здоров'я. Далі такі були названі як стать, політичні погляди та інше. Тобто ще один важливий момент, що ми не тільки знаємо, що таке дискримінація, ми нарешті її ідентифікуємо, за якими ознаками. І мені здається, називаючи проблему правильно, ми можемо вже розуміти, як її вирішувати. Якраз я би хотіла передати слово до секції протидії дискримінації щодо
ЛГБТ, пані Олені, голові громадської організації «Інсайт», яка би озвучила ті виклики, з якими вони стикаються, хто до них звертається і що важливо зараз, щоб прозвучало в стінах Верховної Ради? Дуже дякую. По-перше, дякую за те, що сьогодні тут відбувається така важлива подія, що ми всі з вами тут зібралися і говоримо про це. Шановні пані, панове, хочу сьогодні поговорити більше так про виклики, з якими стикаються люди з ЛГБТ-спільноти. А ЛГБТ-спільноти – це, як ми розуміємо, геї, лесбійки, бісексуальні та трансгендерні люди. Сьогодні дуже багато говорилося про ратифікацію Стамбульської конвенції. І я дуже тішуся з того, що ми піднімаємо це важливе питання, бо ратифікація Стамбульської конвенції – це така знакова подія для України. І те, що ми бачили у парламенті, оті баталії між депутатами, і загалом, чому саме вона не була ратифікована, чому Україна її не змогла ратифікувати. Я думаю, що про це ми маємо говорити вголос, тому що депутатів заблокував Конгрес церков України. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що Україна, світська держава, зараз, у 2018 році, в Україні відбувається дуже цікавий процес, коли Рада церков України блокує настільки важливі державницькі рішення на рівні Верховної Ради. Тобто, так, я розумію, що дуже варто завжди враховувати думку людей, враховувати думку громадських організацій, але церква не має втручатися у справи держави. І це ж не лише зі Стамбульською конвенцією трапилося. А чому це трапилося? Тому що вони не хочуть там бачити нічого про гендер. Бо вони говорять про гендерну ідеологію, бо вони говорять про гендерного звіра, який приходить і їсть ваших дітей, бо це цитата. І я думаю, що про це ми маємо говорити голосно, бо Рада церков України наразі, і це є підтвердженим фактом, співпрацює з дуже багатьма міськими радами, обласними радами у різних регіонах України. На цьому регіональному рівні проводяться свято традиційної, так званої традиційної родини. Але усі ці свята, вони завершуються ходою, публічною акцією проти гомосексуалізму. Усі ці ради, міські державні ради, приймають звернення до Верховної Ради України з тим, аби заборонити так звану пропаганду гомосексуалізму в Україні. А я нагадаю, що такий закон прийнятий у Російській Федерації. Це був перший закон, з якого почалося закручування гайок для громадянського суспільства у Росії. І я хочу нагадати, що саме у 2013 році перед Майданом, перед подіями Майдану, саме такий закон був проголосований у першому читанні у Верховній Раді. Але єдина відмінність його була у тому, що наші депутати пропонували не лише адміністративне покарання, а до 7 років позбавлення волі за так звану позитивну інформацію про сексуальність людини, а саме про гомосексуальну орієнтацію, бісексуальну або інші форми. І я хочу наголосити сьогодні, що саме ЛГБТ-спільнота та жінки є наріжним каменем цієї дискримінації та насильства, яке відбувається в Україні. Бо що ми бачимо? Комітети Верховної Ради влаштовують слухання про загрозу гендерної ідеології, говорячи про те, що жінка має бути традиційному суспільстві на кухні або у спальні. Уся ця сексистська реклама, про яку сьогодні йдеться, вона ж говорить про те, що жінка має виконувати так звані традиційні ролі. І це про насильство, бо жінку навіть у стінах парламенту депутати заганяють у приватну сферу, аби вона там сиділа і не висовувалася. Бо жінка не є рівною чоловікові. І про це ми маємо говорити. Бо це не лише проблеми ЛГБТ-спільноти. Бо це все основано на патріархальному суспільстві і на тому, що ми зараз воліємо не помічати дуже часто ці проблеми. Ми намагаємося їх обходити, аби прийняти інші якісь акти. І саме таким компромісом було ухвалення закону про протидію
домашньому та сексуальному насильству. Він вихолощений, його дуже важко застосовувати. Це не ратифікація Стамбульської конвенції. І нам потрібна саме ратифікація. І нам потрібне прийняття законодавства про протидію злочинам на ґрунті ненависті. Чому? Тому що хуліганство, як це зараз реєструється, нам не підходить, тому що люди зараз вбиваються, людей вбивають за ознаками сексуальної орієнтації, за національною ознакою, за те, що є людина євреєм або ромської національності. І що ми бачимо? Що робить держава? Та нічого вона не робить. Вона не реєструє ці злочини, як злочини на ґрунті ненависті. У якомусь випадку це має бути зареєстровано як хуліганство, але це не хуліганство, бо на людей нападають саме тому, що вони іншої сексуальної орієнтації, іншої етнічності, іншої національності. І ми говоримо про те, що національна стратегія у сфері прав людини наразі не виконується. Загалом не виконується. План дій, який був прийнятий, також не виконується. Бо там дуже багато важливих пунктів по всім групам. А я нагадаю, що немає більшості, ні в якому суспільстві немає так званої більшості. Кожна людина, яка живе в будь-якій державі, в Україні також, належить до тієї чи іншої меншості. І якщо сьогодні ми, наприклад, маємо і можемо користуватися такими благами, як доступність, я можу піднятися, наприклад, сюди до Верховної Ради, то через якісь, я не знаю, 20-25 років я маю також потребувати доступності. І доступність – це також питання для всіх, а не для когось там, я не знаю, для людей з інвалідністю або для людей, які мають дітей. Це для кожної і кожного в нашій державі. І коли ми говоримо про право на радикальне насильство, то це стосується усіх. Коли зривають марші за права трансгендерних людей, як було лише кілька тижнів тому, то це стосується усіх людей, бо завтра ніхто не зможе вийти і реалізувати своє право на мирне зібрання. І ніхто не зможе прийти до суду і захистити своє право. Бо коли 8 березня ми проводили марш за права жінок, і на нас нападали праворадикальні групи, нікого з них не було покарано, нікого з них не було заарештовано, а заарештували чомусь мене за організацію і судили за так звану наругу над національними символами України. Це лише тому, що на марші був плакат, який зображував праворадикальне насильство з боку національних дружин, що є праворадикальною організацією. І я думаю, що це неприпустимо, тому що коли я йду до суду захищати свої права, я хочу, аби незалежно від моєї сексуальної орієнтації, мене там захищали, а не блокували праворадикальні угруповання, коли ти не можеш навіть із суду вільно вийти, а тебе мають евакуювати. Тобто ми зараз говоримо сьогодні, що національна стратегія не виконується загалом. І, звичайно, я розумію, що наше українське суспільство, воно зараз розбудовується, але ми говоримо про демократичні цінності. І нічого страшного в тому немає, або просто взяти і покінчити з дискримінацією на законодавчому рівні. Тому що це має бути першим кроком. Провести антидискримінаційну експертизу усіх законів та підзаконних актів і прийняти нарешті оті зміни до законодавства, які стосуються злочинів на ґрунті ненависті, внести зміни до антидискримінаційного законодавства і внести нарешті туди такі ознаки, як сексуальна орієнтація та гендерна ідентичність. Чому? Тому що так, це дуже важливо експліцитно говорити і називати проблеми. Тому що коли я йду до суду, я не маю пояснювати гомофобному судді, що серед інших вони також мали на увазі мою сексуальну орієнтацію. Такого бути не має в Україні. І тому перший крок – це законодавчий рівень. Просто урівняти усіх людей у правах. Це не про якісь, там, я не знаю, надумані спеціальні права. Бо спеціальні права – це лише те, коли людина хоче дискримінувати тебе за якоюсь ознакою, говорячи про те, що а в мене мають бути такі права, а вам ми нічого дозволяти не будемо. Оце і є дискримінація. Обмеження прав людей. Дякую.
Дякую, пані Олено. Я хотіла би продовжити називати цифри дослідження і сказати, що, як на мене, в Україні дуже дискредитовано одне слово – толерантність. На жаль, цим словом у нас часто сваряться. Тому що, якщо подивитися на цифри дослідження, то 58% респондентів сказали, що для них важлива цінність для прав людини – це рівність. І тільки третина сказала – толерантність. Хоча, по суті, толерантність і рівність – це між ними можна спокійно поставити знак «дорівнює». То якщо ми говоримо про рівні права, про те, що ми хочемо бачити всіх рівними і гідними, то так само можемо сказати, що ми хочемо бачити толерантне ставлення до всіх, незалежно за їхніми ознаками. Тому не будемо згадувати ті імена тих представників держави, які відкрито заявляють про свої позиції гомофобні, про те, що говорять толерантність – це не українська цінність. Можливо, варто згадати і про цю інформаційну кампанію, інформаційну складову, про пояснення цих важливих термінів, які є ємними і які не є, мовно кажучи, злими. Щоб наступного разу, коли буде там чергове соцдослідження, слово «толерантність» не викликало якось відразу, чи принаймні воно стояло поруч біля оцінки «це рівності». І я би хотіла передати слово для того, щоб поговорити, якими проблемами, з якими бар'єрами, з якими викликами стикаються люди з інвалідністю, і надати слово Людмилі Фурсовій, експертці Національної асамблеї людей з інвалідністю. Доброго дня, шановні учасники та учасниці цього заходу. В першу чергу, насправді, хочеться подякувати пані Ірині Сусловій за цю можливість, за те, що впродовж останніх 3 місяців питання людей з інвалідністю, особливо жінок з інвалідністю, звучать в парламенті. Ви не уявляєте, наскільки це було приємно, коли пані Ірина під час парламентських слухань озвучила все те, що ми проговорили в вересні щодо основних проблем людей з інвалідністю. І наскільки повідомляє Фейсбук, ви й далі працюєте в цьому напрямку, збираєте інформацію, тому, повірте, ми вам вдячні за цю вашу роботу. Якщо вже ми згадали про жінок з інвалідністю, я не хочу повторюватись, тому що ми говорили про це на парламентських слуханнях, але важливо тут сказати, що недостатньо просто назвати інвалідність. Наприклад, ми включили в закон України про запобігання та протидії домашньому насильству питання інвалідності. Але цього недостатньо. Необхідно створити умови, особливо для того, щоб запобігти насильству проти жінок, які перебувають в закладах стаціонарного догляду або в сім'ях. Я хочу перейти в першу чергу до питань дискримінації, оскільки це наша тема. І, як на мене, тут важливо сказати про те, що люди з інвалідністю, як і будь-яка людина, потерпає від тих недоліків антидискримінаційного законодавства, які в нас існують. Наприклад, відсутність адміністративної відповідальності за дискримінацію. Від цього страждають, по суті, всі групи, оскільки дуже тривалий процес захисту від дискримінації в судовому порядку і дуже часто неможливо захиститись. В цьому контексті хочу згадати, що вже більше 3 років в Верховній Раді України перебуває проект закону номер 3501. Я думаю, ми всі добре про нього знаємо, який якраз, наприклад, передбачає адміністративну відповідальність за дискримінацію. Повірте, люди з інвалідністю одні з тих, хто найбільше бажають прийняття цього закону. Я поясню, чому. Коли ми ратифікували Конвенцію про права людей з інвалідністю, у нас з'явилось визначення розумного пристосування. Розумне пристосування – це, по суті, ті заходи, які необхідно вжити для фактичної рівності. Ми поступово вносимо це визначення, розумне пристосування, у нас вже є в освітніх законах, в Законі України про основи соціальної захищеності, в антидискримінаційному законодавстві. Проте, відповідно до Конвенції про права осіб з інвалідністю, відмова в розумному пристосуванні є однією з форм дискримінації. Якраз таки законопроект 3501 передбачає доповнення антидискримінаційного законодавства такою формою дискримінації, як відмова в розумному пристосуванні. Тому для нас прийняття цього законопроекту є вкрай важливим. Інше питання. Ми сьогодні згадували питання доступності. І ви знаєте, я довго думала, що тут робити, як тут бути. Насправді у нас в Верховній Раді лежить декілька законопроєктів, які стосуються питань доступності, відповідальності забудовників, замовників, архітекторів і так далі. Мені видається, що найкращим варіантом є боротьба в межах антидискримінаційного законодавства. Я поясню, наприклад, якщо я не можу потрапити до аптеки через її недоступність,
Порушується моє право на там в сфері товарів і послуг. І мені абсолютно байдуже, чи це архітектор не так збудував, чи контролюючі органи прийняли, порушене моє право. Я зазнала дискримінацію. Я вважаю, що в межах антидискримінаційного законодавства має каратись власник цієї аптеки, чи будь-яка особа, через яку я зазнала дискримінацію. А вже інше питання, хто порушив, хай це розбирається в межах там містобудівної діяльності, архітектурного контролю. А я маю захист своїх прав оскаржувати в межах антидискримінаційного законодавства, оскільки через недоступність я обмежуюсь там в товарах і послугах чи в інших правах. Інше питання, не менш... І в цьому контексті я ще хотіла згадати, наприклад, наш закон України про основи соціальної захищеності, в якому є ледь не інструкції про те, як зробити транспорт доступним. З іншого боку, я про всяк випадок сьогодні перевірила закон України про автомобільний транспорт. Там немає фактично жодного слова про доступність. Тобто ці речі, вони мають бути узгодженими. І швидше за все, питання доступності транспорту і більш детально, що це має бути, воно все-таки має бути в галузевому законодавстві, наприклад, в законі України про автомобільний транспорт і так і в інших питаннях. Не менш важливим питанням є праця. Я би тут хотіла навести норму статті 18 закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні. Ця норма звучить так. Роботодавці зобов'язані створювати та виділяти робочі місця для працевлаштування людей з інвалідністю. На перший погляд, начебто, в нормі нема нічого поганого, так? Додатковий захист. А давайте собі уявимо, якби була така норма створювати та виділяти робочі місця для працевлаштування жінок. Оце вже звучить абсурдніше. І я зараз поясню по людях з інвалідністю. Я під час прес-брифінгу згадувала 168 вакансій прибиральників для людей з інвалідністю. Це реальна історія. Це аеропорт Бориспіль в серпні оголосив такий конкурс для осіб з другої-третьої групи інвалідності на вакансії прибиральників. Тобто роботодавець вирішив, що я як людина з інвалідністю можу зайняти посаду лише прибиральника. Ну, умовно кажучи, я неважливо. Тобто роботодавець виконав норму закону України про основи соціальної захищеності. Він створив та виділив робочі місця. Але трудове законодавство, антидискримінаційне законодавство говорить нам про рівність. Про те, що не допускаються будь-які привілеї чи обмеження за будь-якою ознакою, включаючи ознаку інвалідність. Тому такі норми мають бути узгоджені з антидискримінаційним та трудовим законодавством. Тобто, обов'язком роботодавця має бути не створення чи виділення робочих місць, а створення умов для працевлаштування, для проходження по службі, для умов праці. А окрім цього, я ще наведу один приклад. Ця норма ще не відповідає закону України про державну службу. Тому що закон України про основи соціальної захищеності, він поширюється на всіх. Але чи можна на державній службі створити чи виділити робочі місця? Не можна, тому що відповідно до закону України про державну службу працевлаштовують ті, хто пройшов по конкурсу. Якщо раптом хтось на державній службі надумає створити чи виділити робоче місце для працевлаштування людини з інвалідністю, він просто порушить норми закону України про державну службу. Тобто ці норми мають бути все ж таки приведені. У нас мають бути однаковий підхід до працевлаштування людей з інвалідністю і людей без інвалідністю. Єдина відмінність має бути в тому, що для того, щоб мене працевлаштувати, мені треба створити додаткові умови. Знову ж таки, повертаємось до розумного пристосування і відсутності відповідальності за розумне пристосування. І буквально остання сфера – це охорона здоров'я. Вона є найболючішою, напевно, одною з найважливіших. Я буквально на минулому тижні повернулася з Луганської області, де люди розповідали страшні історії. Я сьогодні згадувала цю історію, коли мама на інвалідному візку розповідала про те, як вона поруч з дитячою поліклінікою під дощем просиділа 2 години, поки її 10-річна дитина ходила по цій поліклініці, шукала, хто би допоміг мамі потрапити до лікарні. І це сьогодні, це реалії. І така схожа ситуація, коли дитина з порушеннями слуху, коли лікарі вимагають постійної присутності цілодобової батьків, оскільки вони не хочуть шукати варіантів, як їм безпосередньо спілкуватися з цією людиною. Цього літа Міністерство охорони здоров'я України збирало пропозиції. І повірте, ці пропозиції щодо умов ліцензування, умов акредитації надавались. Проте чомусь мені видається, що все ж таки ці громадські обговорення, по суті, пройшло формально. Ну, напевно, на сам кінець дуже важливо все ж таки привести наше чинне законодавство до норм конвенції, до цих антидискримінаційних стандартів. Ну, і насправді, давайте послухаємо назву. Закон України про основи соціальної захищеності. Ну,
На жаль, не про права людини. Я дякую. І у мене ще один коментар, якщо... Так, прошу, до слова Лариса Байда, представниця Національної асамблеї людей з інвалідністю. Ви знаєте, враховуючи регламент, я не хотіла виступати, бо в нас є представник, але не можу в цей день в стінах парламенту про це не сказати. Сьогодні ми прийшли сюди, ми говоримо про права людини, ми говоримо, і наша секція називається «Усвідомлення». І ми з Людмилою стояли на третьому поверсі, коли почали виступати голова Верховної Ради, спікери, і був такий гул в залі. І я подумала про тих людей, які слабкочуючі. Насправді вони б нічого не почули. Хоча б такий день в стінах парламенту працював перекладач жестової мови. Бо все, що ми з вами тут говоримо, воно не дійде до більшої кількості людей, які не чують і не можуть нас почути, що ми говоримо про їх права. І ще один. Ви знаєте, в стінах парламенту лежать, правильно Людмила сказала, багато законопроєктів, але захоплення останній час питаннями інвалідності може привести до пагубних наслідків. Наприклад, колись в 2014 році, коли готувався закон про вищу освіту, було пролобійовано внесення в цей закон такого положення про створення навчально-реабілітаційних центрів в закладах вищої освіти для людей з інвалідністю. Це не говорить про рівність, це говорить про дискримінацію, сегрегацію. Якщо ми говоримо про всіх студентів, про самостійність, конкурентну спроможність нашої вищої освіти, то ми не можемо ставити права людей з інвалідністю вище інших прав. Через те, враховуючи, що ви тут, пані Ірино, присутня, і, можливо, нас побачать інші депутати, ми говоримо про те, що захоплення іноді питаннями інвалідності може пагубно вплинути на це. І ще одна невеличка ремарка. Попередні виступаючі говорили про гендерну рівність, не дискримінацію. Хочу подякувати тут присутній структурі ООНівській «Жінки ООН», які перші і поки що єдині в Україні заговорили про питання гендерної рівності і інвалідності. Дуже дякую. Дякую вам, пані Ларисо, за таку ремарку. Хотіла би абсолютно підписатися під кожним словом пані Людмилі, тому що ті проблеми і особливо фізичної доступності, які озвучила пані Людмила, я зараз відчуваю, маючи маленьку дитину. Коли мені треба зайти до пошти, я вибираю не та, яка найближча, а туди, куди я можу добратися своїм дитячим візочком. Та, яка найближча, мені треба перейти підземним переходом донизу спуститися, підземним переходом піднятися сходами. Та, яка далі, можна якимось розбитим бордюром доїхати, і я не потребуватиму зупиняти когось, щоб мені допомогли спустити, підняти. Тобто, я би сказала більш ширше про те, що ті питання, які озвучуються в різних рамках і сесіях, це стосується не тільки людей з інвалідністю, це йдеться про універсальний дизайн, йдеться про інклюзивний простір, і це йдеться про велику-велику категорію людей. Тепер би я хотіла передати слово пані Золі Кондор, керівниці проєкту «Захист національних меншин, включаючи ромів та мови меншин в Україні Ради Європи», і перейти до озвучування питань для людей, що належать до національних меншин. Прошу. Дякую, пані Ірина, дякую за надане слово, за запрошення. Дуже рада бачити всіх і бути сьогодні тут. Питання національних меншин в сучасному українському суспільстві набуває великої актуальності, і ми все бачимо, наприклад, питання мовні, які виникають, особливо серед угорської громади, або питання ромів. В Україні проживають більше 130 представників національних меншин, серед яких також є і представники ромів. І за даними перепису 2001 року, в нас проживає близько 47-48 тисяч ромів, а насправді, за неофіційними даними, в нас проживає від 200 до 400 тисяч ромів. І найбільша громада ромська проживає на Закарпатті, і друга область в нас – це Одеська. Коли ми говоримо про права людини, то перше, якщо говорити про саме ромську громаду, напевно, я б сказала, що потрібно, щоб самі люди розуміли, як захищати свої права, яким чином вони можуть це робити і хто може їм допомагати в цьому.
Але для цього необхідно мати хоча б паспорт. Да? І, наприклад, в Україні є десь 15% людей, ромів, які не мають документи, не мають паспорти або свідоцтва про народження. І це складає близько десь 60 тисяч осіб, які не мають документи, а значить, що вони є, ну, скажімо так, непомітними для держави і не мають доступу до своїх базових прав. Далі, коли ми говоримо про освіту, про доступ до освіти, що є надзвичайно важливим для будь-якої людини, тут теж маємо певні проблеми, тому що, наприклад, ромські діти не завжди мають доступ до якісної освіти, і, на жаль, в Україні існує і проблема сегрегації. І коли ми говоримо про проблему сегрегації, то, звичайно, ми розуміємо, що там, де є компактне поселення, наприклад, якщо це компактне поселення ромів, де проживає 5 тисяч ромів, ми розуміємо, що найближча школа буде заповнена ромськими дітьми. Але якщо є така сегрегація навмисна, коли дітей ізолюють ромських від інших дітей, лише тому, що вчителі вважають, що так буде краще і простіше школі і вчителям, то насправді це вже викликає багато запитань. І сьогодні, коли я збиралася на наш захід, мені зателефонували з однієї школи, ну саме це були батьки, які розповідали про те, як ображають вчителі ромських дітей і наскільки діти бояться йти в школу, тому що і вчителі їх там б'ють. Звичайно, що ми будемо реагувати на такі речі і доносити інформацію і до управління освіти, і до Міністерства освіти, щоб вони вже робили певні заходи на протидії такої дискримінації. Доступ до соціальних, медичних прав – теж дуже серйозна проблема. І сьогодні я теж хочу дякувати і ООН жінкам, і пані Ірині Суслові, тому що насправді за дуже короткий час ми багато говорили про ромських жінок, і то доступ до прав взагалі ромської національної меншини в Україні, дотримання прав ромів в Україні. І коли ми говоримо про доступ до медичних послуг, то нам вдалося разом, спільними зусиллями, зробити так, щоб на Закарпатті, ну, принаймні в місті Ужгороді, не було більше палат, в яких клали лише ромських жінок, які відрізнялись по умовам і відношенню лікарів до цих жінок. Далі. Ну, звичайно, доступ до соціальних послуг тут, якщо в тебе, наприклад, є документи, якщо ти знаєш, куди звертатись, як звертатись, то, в принципі, проблем може не виникати, якщо ти не стикнешся з дискримінацією або певним таким негативним відношенням. Працевлаштування дуже пов'язано з рівнем освіти і взагалі досвідом, який має певна людина. І ну, в Україні є певні проблеми у нас серед ромського населення з офіційним працевлаштуванням або взагалі в доступі до працевлаштування з багатьох причин. І одна з них є теж відсутність документів і відсутність належної освіти. Тут багато говорили про стратегію з прав людини. В Україні також існує стратегія щодо інтеграції ромів в українське суспільство, яка в нас до 2020 року. І, на жаль, теж немає ефективного виконання, немає, скажімо, такого бюджету на виконання національного плану дій щодо цієї стратегії. І нещодавно теж був такий дуже потужний захід, проводився саме Комітетом з прав людини за участі і такої безпосередньо пані Ірини Суслової за підтримки ООН жінок, після якого, після цього заходу були нароботені дуже напрацьовані, дуже конкретні рекомендації, яким чином цю стратегію можна покращити, які внести зміни в план, національний план заходів щодо реалізації цієї стратегії. І я дуже сподіваюся, що спільними зусиллями далі ми будемо саме просувати, включати певні зміни в ці документи.
Що стосується, говорили про напади на ґрунті ненависті, це дуже серйозна проблема. На жаль, за цей рік в Україні було 8 погромів або нападів на ромські поселення. І це було і в Києві, і у Львові, і в Тернопільській області, і в Харківській. Лише, наскільки я пам'ятаю, два напади розглядаються зараз в суді. Це у Львові, який також мав наслідки, там була вбита людина. І київський на Лисій горі. Але, ну, наскільки ми бачимо, наскільки ефективно йде саме розслідування і розгляд цих справ, на жаль, ну, поки що в нас немає таких втішних яких результатів. Ми не бачимо, що дійсно люди, які стояли за цими нападами, що вони будуть покарані. І тут я повністю підтримую наших колег в тому, що має бути внесені зміни в антидискримінаційний закон. І Україна має зрозуміти, що коли ми не розглядаємо і не люди, які скоюють такі напади, не несуть відповідальність, то потім всі ці випадки, вони, всі ці кейси, вони йдуть в Європейський суд з прав людини. І вже ми маємо рішення по одній справі, яка відбулася в нас в 2002 році в Одеській області, коли Європейський суд з прав людини виніс рішення про те, що Україна наразі має виплачувати компенсацію постраждалим родинам. Ну, якщо так дуже швидко, то ці основні такі проблеми, про які я хотіла зазначити, і я дійсно хочу подякувати всім, хто долучається до боротьби і захисту прав людини, і особливо всіх наших, всі наші партнерські організації, і Комітет з прав людини, і пані Ірину за всі її зусилля такі нелегкі, яких вона докладає до захисту прав людини в Україні, і ну, будемо працювати далі. Дякую. Дякую, пані Золо. Я би хотіла також звернути увагу, що великі проблеми, які в нас зараз є, з якими ми працюємо, часто пов'язані з стереотипами і стигматизацією різних груп. І що прикро, що люди, які мають вищу освіту, вони мали би бути в авангарді, вони так само піддаються цим стереотипам. Коли я готувала свою чи не найпершу статтю про людей, які живуть з ВІЛ і СНІД, мій герой, він підійшов, привітався і сказав: «Добрий день». Я знала, що ВІЛ через рукотискання не передається. Но ці півсекунди я розгубилася. Я протягнула руку, привіталася, і далі в нас йшло інтерв'ю, і все було добре. Тобто це не про те, що я не поінформована, про те, які ці стереотипи, наскільки вони сильні і глибокі, і з якими треба працювати. Але є люди, які, можливо, відсахнуться від людини, знаючи статус цієї людини, або знаючи її сексуальну орієнтацію. На жаль, є багато людей, які дивляться на людей з інвалідністю, видимою інвалідністю, і своїх дітей обертають, щоб, не дай Бог. Тобто оця стереотипізація і стигматизація, вона потребує розвінчування і проговорювання не тільки в стінах парламенту, а і у засобах масової інформації, в освіті і в різних сферах. І я би хотіла передати слово пані Олені Стрижак, голові правління благодійної організації «Позитивні жінки», і перейти до теми обговорення жінок, людей, які, жінок, які живуть з ВІЛ-СНІД. Прошу. Да, я включила. Дуже дякую вам за представлення. Я хочу розпочати дійсно зі слів подяки до Ірини Суслової, тому що завдяки вашій чіткій та активній позиції як голови комітету, насправді вже я перебуваю в цьому році втретє в стінах Верховної Ради. І для мене, ну, дійсно це дуже важливо, тому що насправді саме навіть перебування в цих стінах говорить про те, що я вже можу приймати участь в процесах прийняття рішень.
І те, що ми сьогодні запросили навіть дівчат, які представляють спільноту жінок, які живуть з ВІЛ і живуть в маленьких містах, селах і в місцевостях України, те, що вони вже сюди потрапили, це означає от якраз протидія дискримінації, яку вони відчувають на собі. І дуже я вдячна, що ви під час представлення мене зазначили саме от ті, які, може, почуття, які відчувають прості люди, саме спілкуючись з людьми, які живуть з ВІЛ, з жінками, які живуть з ВІЛ. Тому що от я хотіла розпочати свою доповідь з того, що наша діяльність у сфері протидії дискримінації, взагалі в захисті прав людини, розпочалася з кабінетного дослідження, яке ми зробили, гендерний вимір епідемії ВІЛ в Україні ще 2016 року. Потім ми провели вже більш таке глибинне дослідження сексуальне і репродуктивне здоров'я, гендерна рівність та права людини, гендерне насильство, економічні та політичні можливості жінок, які живуть з ВІЛ в Україні, 16-17 роках. І саме під час проведення цього дослідження воно було унікальне, тому що воно було проведено серед тисяч ВІЛ-інфікованих жінок України самими ж ВІЛ-позитивними жінками. І саме тоді, під час проведення цього дослідження, було виявлено те, що найбільший рівень стигми та дискримінації жінки відчувають на собі, серед, коли звертаються за допомогою до медичних працівників. Це про що говорить? Як ми можемо говорити про або взагалі очікувати від звичайних людей і суспільства відношення більш толерантно, якщо ми бачимо, що жінки, вони зазначили, коли вони не знали про свій ВІЛ-статус, вони на собі відчували, там, скажімо так, 3-5% таких дискримінаційних якихось факторів, а після цього це вже цифра досягла практично 50%. Практично половина жінок, вони мали такий досвід у своєму житті. Тому дуже важливо, що ми можемо і говоримо про це, тому що тільки інформація достовірна, вона це перший крок до того, щоб змінити те ставлення, яке ми на сьогоднішній день, на жаль, маємо по відношенню до жінок, які живуть з ВІЛ. І також нашу організацію було в минулому році проведено підготовлено тіньовий звіт разом ще з трьома громадськими організаціями. Тіньовий звіт по положенню жінок, які вживають наркотики, жінок, які живуть з ВІЛ, секс-працівниць, лесбійок, бісексуальних жінок та трансгендерних людей в Україні. І ми були виступали, тобто жінки виступали під час у Женеві якраз на 66-й сесії комітету ООН з ліквідації усіх форм дискримінації стосовно жінок. І саме ці кроки, які відбулися, надали нам можливість говорити і виявити ті основні зауваження або рекомендації, які були надані нашій державі до виконання. І ми зараз вже маємо змогу контролювати їх виконання, увійшовши до складу робочої групи по виконанню цих рекомендацій. І було виділено як мінімум три, про які я сьогодні з вами хочу поділитися, основні завдання, які основані на тих рекомендаціях і взагалі те, що ми змогли зазначити під час дослідження і проведеної роботи. Це в першу чергу хочу зазначити про той наказ, про який ми говорили під час парламентських слухань 579, який був в 2004 році, який було затверджено, і вже на протязі 14 років ми маємо те, що протипоказання до проведення допоміжних репродуктивних технологій для ВІЛ-позитивних жінок, тобто це є протипоказанням отримання цієї функції і отримання цієї послуги. І це порушення, пряме порушення прав людини. І от тільки в цьому році вже зрушено те, що цей наказ на сьогоднішній день знаходиться на громадському обговоренні, він вже висить на сайті Міністерства охорони здоров'я. І це наша спільна з вами вже досягнення і результат нашої роботи, який, на жаль, затягнувся на 3 роки. Але ж це говорить про те, що вже сьогодні ми готові до змін, і ми вже їх показуємо, ці зміни. І це говорить про те, що саме цей наказ, він і звучить про затвердження порядку направлення жінок для проведення першого курсу лікування безплідності методами допоміжних репродуктивних технологій за абсолютними показаннями за бюджетні кошти. Що дуже важливо, не тільки внести зміни, а й досягти того, щоб цю процедуру
і ці послуги проводились саме за бюджетні кошти, бо ви знаєте, ці процедури дороговартні, високовартісні. І говорячи про те, що перший крок – це зняття протипоказань, і другий крок, щоб держава могла забезпечити цю послугу для жінок, які живуть з ВІЛ, на безкоштовних умовах. Другий пункт – це порушення батьківських прав. Також існує наказ Міністерства охорони здоров'я номер 479, про те, який до переліку протипоказань до усиновлення є також інфекційне захворювання, ВІЛ-інфекція. І цей наказ було затверджено у 2008 році. Ну, всі ми знаємо, що в 2004 році почалось широкомасштабне впровадження антиретровірусної терапії, яка дозволила перейти ВІЛ-інфекції з розряду невилікованої хвороби до хронічної хвороби. Тому ті протипоказання, вони вже не мають сенсу і вже взагалі вони не легітимні, можна так казати. Але ми залишаємося ще у минулому столітті, не змінюючи ці, не вносячи зміни до цих наказів Міністерства охорони здоров'я. Також залишається ще третім пунктом, це криміналізація передачі ВІЛ. Тобто стаття 130 Кримінального кодексу України говорить про покарання кримінальне, зараження вірусом імунодефіциту від 3 місяців, там різні ці статті, аж до 10 років. Тобто це не просто адміністративне покарання, це взагалі позбавлення волі. І знову таки це порушення прав людини, це стосується і жінок, і чоловіків. Тому наша організація обрала таку стратегію, яку ми будемо впроваджувати і надалі. Це участь у робочій групі, про яку я говорила, по виконанню Україною рекомендацій Комітету ООН з ліквідації усіх форм дискримінації стосовно жінок, винесення питань на обговорення до Комітету з програмних питань Національної ради. Це теж достатньо дієвий організм, дієвий такий механізм якраз впливу на зміни, ті, які потрібній нашій країні, якраз у сфері протидії ВІЛ-інфекції. І входження до складу робочої групи з підготовки валідації, елімінації передачі ВІЛ від матері до дитини. Я вам хочу сказати для порівняння. На початку епідемії жінки, які живуть з ВІЛ, складали від 10 до 15%. Це були десь початок 2000 року, кінець 90-х. На сьогоднішній день ми маємо фемінізацію епідемії. Тобто 50%, в деяких регіонах навіть більше. Кількість жінок, які живуть з ВІЛ, які виявлені, які стоять на обліку, складає більше 50% від загальної кількості осіб, які зареєстровані як ВІЛ-позитивні. Тобто це говорить про те, що дійсно жінки уразливі перед ВІЛ. І та кількість говорить сама за себе. Якщо ми на початку епідемії, знову ж таки, мали відсоток передачі ВІЛ від матері до дитини 27%, то на сьогодні ми маємо 4%. І ми хочемо досягти нуль передачі ВІЛ від матері дитини, бо це практика розвинутих країн, це реальність. Якщо ми маємо доступ до препаратів антиретровірусної терапії, ми повинні мати взагалі наших дітей вільних від ВІЛ-інфекції. Тобто наша стратегія нашої країни і наших, як спільноти жінок, які живуть з ВІЛ, це нуль передачі ВІЛ від матері дитини. Наша держава зараз, я вхожу до складу робочої групи при Міністерстві охорони здоров'я, яка саме працює над валідацією елімінації ВІЛ від матері дитини. Ми хочемо підготувати і нашу країну, і взагалі ті органи, і установи, які надають послуги ВІЛ-інфікованим жінкам, щоб до 2020 року це здійснити. Тобто у нас наразі залишилось 2 роки, у нас дуже багато роботи, і якраз ваша підтримка нам дуже необхідна. І також у нас зараз вже на затвердженні знаходиться нова загальнодержавна програма, соціальна програма протидії ВІЛ-інфекції на 2019-2023, на наступні 5 років. І ми хочемо зробити гендерний аналіз минулої програми, яка вже закінчується в цьому році. Це теж буде дуже цікаво, тому що вже в нову програму нами було, нашу організацію, внесено 19 пропозицій, ураховуючи гендерні аспекти, 8 з яких було затверджено. І я вважаю, що це достатньо показово, тому що це вперше в Україні ми маємо такий результат. І саме туди ми внесли такі пункти, які стосуються тих, які я озвучила. І от якраз гендерні аспекти і гендерно орієнтовані підходи – це ключові моменти, які ми вважаємо за потрібні використовувати в новій програмі і в новій стратегії нашої держави. Дякую.
Пані Олено, дякую вам за такий виступ. І так, прошу. Дуже коротке уточнююче питання. А цю програму затверджує МОЗ? Тому що до мене ще не звернулися і сказали, що парламент. Ні, це загальнодержавна програма, вона як закон України. Угу. Да. Тобто це Верховна Рада буде затверджувати цей закон, і вона зараз в процесі затвердження. Дякую вам за уточнення. Продовжуючи нашу сесію і продовжуючи теми толерантності в Україні, я би хотіла озвучити ще деякі цифри. Під час цього соціологічного дослідження були виділені певні дражливі групи, як реагують українські громадяни на них. І так звучало питання, їхнє ставлення до можливості обмеження прав людини, до цих певних груп. Маємо такі цифри. 11,7% сказали про можливе обмеження до представників ромської громади. 17,17% можливі обмеження це стосується колишні засуджені. Найменше це переселенці з окупованих районів Донбасу 3,8%. Люди з певними політичними поглядами, що їхні права можливо можна обмежити, це 23,4%. І найменш толерантними виявилася група, які живуть з наркозалежністю. Тобто 27,3% українців висловилися, що можливі обмеження саме цієї групи людей. І я би хотіла передати слово Світлані Ткалі, голові правління Всеукраїнського об'єднання наркозалежних жінок «Вона». Тому що ця тема так само є важливою, дуже мало озвученою у ЗМІ і ще менше озвучено грамотно у ЗМІ, без поширення стереотипів, без стигматизації і без обвинувачень. Прошу. Доброго дня, дякую за запрошення. Я представляю спільноту наркозалежних жінок. Я сама не щуток, а з особистого досвіду знаю про той рівень стигми та дискримінації, які на собі відчувають жінки. А саме, я хочу зачитати деякі пункти. Порушення репродуктивних прав жінок, які живуть з наркозалежністю в жіночих консультаціях та пологових будинках. Деякі лікарі-гінекологи рекомендують жінкам з опіоїдною залежністю проходити детоксикацію або негайно припиняти вживати наркотики, що веде до абстиненції вагітної жінки і призводить до значної шкоди як жінці, так і майбутньої дитині. Відомі непоодинокі випадки, коли лікарі з підтримкою родичів примушують жінку до аборту. Сучасний доказаний золотий світовий стандарт ведення вагітності жінок з опіоїдною залежністю замісна підтримуюча метадонова терапія, яку жінка може отримувати безкоштовно за рахунок існуючих державних програм зниження шкоди, поєднана з соціально-психологічною підтримкою жінки. Ми проводили опитування, воно показало, що 80% вагітних жінок, які живуть з наркозалежністю, не стають на облік в жіночих консультаціях через побоювання стигми та дискримінації, розголошення діагнозу. Жінки з наркозалежністю не отримують належні послуги від національної поліції. У випадку гендерно обумовленого та або домашнього насильства працівники поліції транслюють стигматизуючу поведінку та дискримінуюче відношення. Попереднє опитування 76 жінок, які живуть з наркозалежністю, показали, що майже кожна з них стикалася з дискримінуючим та стигматизуючим поводженням з боку національної поліції. Також вони мають до себе стигму та дискримінацію з боку соціальних служб. Дуже часто їх позбавляють батьківських прав. І таким на сьогодні є сімейний кодекс, а саме поточне формулювання підпункту 4 пункту 1 «Підстави позбавлення батьківських прав» статті 164 Сімейного кодексу України. Підстава позбавлення, якщо батьки є хронічними алкоголіками або наркоманами, дає можливість для маніпуляцій жінкою з боку чоловіка або родичів, призводить до випадків домашнього насильства, в тому числі до страждань неповнолітніх дітей. Більше того, хочу зазначити, що на сьогоднішній день діагнозу хронічна наркоманія не існує. Тому діагностування відбувається в суді на підставі особистого відношення судді. Наразі я хочу передати слово своїй колезі Галині Корнієнко.
Так, я фахівчиня з адвокації, буквально пару слів додам Всеукраїнської організації наркозалежних жінок. Я хотіла додати саме те, що дуже важливо звернути увагу на сімейний кодекс, тому що сімейний кодекс наразі це взагалі пряма дискримінація. Що ми маємо в сімейному кодексі? Ми маємо пункт перший – поведінкові причини, пункт другий – поведінкові причини, пункт третій – поведінкові причини, пункт четвертий – внезапна діагноз, якого не існує взагалі в природі. Тобто таким чином виходить таке, що діагноз виставляє суддя. Я сьогодні в кулуарах розмовляла з народними депутатками стосовно цього і отримала питання, так що треба, щоб діагноз ставив не суддя, а лікар? Ні, треба, щоб взагалі всі були рівні, щоб діагнозу не було. Тому що якщо людина хворіє, наприклад, на якийсь різновид шизофренії, її не будуть лишати батьківських прав за те, що в неї шизофренія, якщо вона там себе, навіть як вона себе там поводить якимось чином щодо дитини, не будуть лишати. Наркозалежну людину лишать. В нас є на руках зараз живий кейс, коли жінки забрали дитину і присудили дитині жити з батьком. Тому що на суді суддя затребував справку з сайту замісної підтримувальної терапії. Справку надали, тож суддя вирішив, що ця людина хворіє на хронічну наркоманію, тобто на неіснуючий діагноз. Дитину віддали батьку, який наразі знаходиться на вуличному прийомі наркотиків. Тобто в нього нема справки, і він не хронічний наркоман, а жінка лікується, то вона хронічна наркоманка. І цей сімейний кодекс треба привести до ладу. Там Світлана дуже швидко озвучувала, якщо говорити про стан жінок з наркозалежністю в Україні, це взагалі таке кубло дуже заплутане, тому що це дуже закрита спільнота. Ми ніколи, от якщо ви зараз подивитесь на цей зал, ви не визначите, де тут жінки з наркозалежністю. От не визначити ви на перший погляд. Тому що що? Є така стереотипізація, що жінки, як вони виглядають з наркозалежністю? Ну, десь вони там під забором, якісь зачухані і таке інше. І коли ми почали зараз працювати з зовнішніми правозахисниками, вони, коли знайомляться з реальними жінками, які можуть про себе сказати, так, я жінка з наркозалежністю, вони дуже дивуються. Навіть буває такі питання, боже, ви так гарно одягнені. Ну, це реальність. Тобто тут повинно, якщо ми говоримо про рівність, треба починати з видимості і треба прибрати оцю пряму дискримінацію законодавства. Дякую. У нас є питання. Можна одразу питання, тому що ну, з однієї сторони я поділяю те, що ви говорите, але з іншої сторони я зіштовхуюсь також зі зверненнями громадян. До мене да, в межах закону звертаються громадяни. І от нещодавно в мене був випадок, коли сім'я, в якій алкогольна залежність і ну. Але не можна встановити, я розумію, та, про що ви говорите, не можна встановити залежність з однієї сторони, але з іншої сторони і батько, і мати вживають алкоголь, вживають у великих кількостях, є велика кількість людей, яка проживає поряд, підтверджується і звертається, що типу зробіть що-небудь, тут якраз у нас є секція діти, є Філіпішина, якій я одразу дзвоню і кажу, давайте будемо щось робити. Тому що може бути троє, четверо дітей, так, які живуть у бруді, ну типу в порушенні далі усі норми для проживання дітей, діти не ходять до школи, в садочок, так, ну, типу, ось, от, ну, це треба якось врегульовувати, можливо, по-іншому, але врегульовувати ми не можемо просто, мені так здається, я не дивіться, знаю. Але ви зараз говорите про поведінкові причини. Діти не ходять до школи, за ними погано дбають. Ну, алкогольна залежність може бути причиною цьому, а може і не бути. Розумієте? А ми робимо таким чином. Всі алкогольно-залежні або наркозалежні, їх суд має право лишити батьківських прав лише тому, що в них є цей діагноз. Тобто цю норму можна переписати. Дивіться. Переписати, не скасувати повністю. Дивіться, а от якщо ми говоримо, визначити взагалі дефініцію, що таке і хто встановлює, правильно? От ви знов повторюєте ту ж теж питання. Чому, якщо людина має шизофренію, але не має алкогольної або наркозалежності, і поводить себе добре з дитиною, ми, ну, не підіймаємо питання, що ми зараз полишимо цю людину батьківських прав, тому що в неї шизофренія. І може бути, вона коли-небудь дійде до тої стадії шизофренії, що вже не зможе. А людину, яка живе з наркозалежністю, лікується добровільно, добровільно лікується. Розуміло. Ми маємо на увазі, що вона колись так зробить. Це предметна дискусія, але так, треба так. Глузмана запрошувати. Так, дякую.
речі, ми вже говорили якраз з представниками. У пана Ула є коментар? Ні, ага. Говорити в мікрофон, ага. Бо не перекладає. Я вам хочу сказати, ми дуже жваво, дуже продуктивно рухаємося. І, мабуть, це перше в історії, коли сесія може закінчитися вчасно. Але в нас ще є одна доповідачка, і я думаю, у нас ще залишиться пара хвилин на якихось гарячі питання і обговорення почутого. Як ми вже озвучували, що стереотипи в медіа дуже погіршують впровадження прав людини, реалізації своїх прав, стигматизують різні групи населення. То як же нам формувати медіа без упереджень? Досвід протидії стереотипам та мові ворожнечі. Переходимо до цієї сесії. Я надаю слово Сюзані Мнацаканян, керівниці проєкту «Свобода медіа в Україні», що впроваджується в межах спільної програми Європейського суду та Ради Європи «Партнерство заради належного врядування». Прошу. Дякую дуже, пані Ірино. Доброго вечора, шановні колеги та колежанки. Насправді, дуже приємно, що у такій дискусії, коли ми обговорюємо, власне, конкретні групи, які є дискримінованими в Україні, ми все ж таки звертаємо увагу на медіа та вплив медіа на як формування певних уявлень, ідей, звичок та, власне, і стереотипів та поведінки, так і на те, що ці ж самі медіа можуть і руйнувати ці стереотипи. Ми сьогодні дуже багато говорили про різні темати, і кожного разу ми зверталися або до цієї теми, або під час, або після, до того, що саме засоби масової інформації, соціальні мережі, будь-які медіа, вони мають величезний вплив на ту чи іншу групу населення, або на формування думок людей, суспільства в цілому, щодо тієї чи іншої групи населення. То що ж ми можемо робити для цього? Ну, по-перше, я, оскільки працюю в Офісі Ради Європи в Україні, хочу сказати, що, власне, Рада Європи є тією міжнародною організацією, яка створює стандарти у цій сфері, в тому числі, оскільки я працюю в сфері медіа, дуже багато стандартів Ради Європи і про недискримінаційне висвітлення жінок та чоловіків, про гендерну рівність в аудіовізуальному секторі, про зображення жінок, дуже багато цих стандартів, які ми намагаємося впроваджувати та доносити до суспільства та до засобів масової інформації. Але, можливо, ми і самі, усі представники та представниці громадянського суспільства, які тут зібралися сьогодні, ми б самі більше приділили увагу питанням висвітлення отих проблем, про які ми сьогодні говорили, в медіа. Ми знаємо, що існують три види медіа зараз в Україні і взагалі у світі. Це суспільне мовлення, це приватні комерційні телерадіомовники і це мовники громад. Мовники громад лише формуються в Україні, і я запрошую кожного і кожного долучитися до розвитку цього виду мовлення, тому що це є тим мовленням, яке створюється самою громадою, будь-якою географічною чи не географічною, задля задоволення потреб самої громади, яка не має на меті комерційного прибутку. Будь-яка громадська організація, об'єднання ромів, об'єднання будь-яких людей, які живуть із ВІЛ, будь-кого може створити своє мовлення для того, щоб більше розказати суспільству про ті виклики, з якими стикаються. Якщо ми не завжди можемо достукатися до комерційних мовників, то ми маємо достукатися до суспільного мовлення. Ви знаєте, що в Україні зараз створена система суспільного мовлення, яка має і загально національні канали і регіональні канали, як радіомовлення, так і телемовлення. І вони в пошуках контенту. Я дуже прошу кожного із нас більше звернути увагу на те, що потрібно говорити із суспільним, аби оці самі питання, які ми сьогодні обговорюємо в нашій спільноті серед тих людей, які, у принципі, скоріш за все, не дискримінують інших людей, які, в принципі, є толерантними, ми обговорюємо ці питання, але ми не доносимо до більшої частини цього нашого суспільства ці питання. Що зробили ми в межах нашого проєкту спільно із нашими партнерами,
ми з пані Сусловою, із гармонією рівних, із Міністерством інформаційної політики. Ми вирішили, що ми забагато говоримо про одну частину якусь конкретну дискриміновану. Наприклад, ми дуже багато говорили про гендерну рівність в медіа, і це, звичайно, працює. Але коли ми більше охоплюємо, робимо більше охоплення, наприклад, на тему антидискримінації загалом в медіа, то це, можливо, спрацює більше. Тоді кожна людина може зрозуміти, що вона теж може бути дискримінована за тією чи іншою ознакою. І ось ми вирушили на регіональній конференції з темою «Медіа без упереджень. Слова мають значення» та випустили такий, як ми назвали, порадник, як українським медіа наблизитися до європейських стандартів. Цей порадник є і на вході, і можете звернутися до мене, якщо у вас його ще немає. Ми даємо конкретні практичні рекомендації засобам масової інформації, як зробити так, аби не дискримінувати за гендерною ознакою та ознакою національної приналежності. Я сама не люблю, коли ми говоримо про національні меншини, все ж таки пропоную говорити про національні спільноти, національні громади, а не про меншини. Ми всі так чи інакше в якійсь частині колись будемо меншинами з тієї чи іншої ознаки. Якщо будь-яка громадська організація зацікавлена у співпраці з Офісом Ради Європи, з медійними проектами щодо того, аби медіа без упереджень слова мають значення стосувалися не лише гендерної тематики, та тематики національних спільнот, я дуже прошу об'єднуватися та так само дати медіа зрозуміти, що дуже легко, буквально 8 чи 7 рекомендацій щодо того, як уникнути шкідливого медіа-контенту. Я справді вірю в те, що саме медіа-контент може допомогти змінам відбутися, аби забезпечити рівність усіх людей і не дискримінацію в суспільстві, тому що ми ж розуміємо, що суспільство, яке слухає засоби масової інформації, телебачення, соціальні мережі, будь-що, воно черпає якусь інформацію звідти. Якщо ми будемо доносити правильний контент, то, можливо, не лише рівень медіаграмотності, але й рівень толерантності суспільства підвищиться. Якщо ми говоримо про важливість ратифікації Стамбульської конвенції, давайте говорити про це на телебаченні та радіомовленні. Якщо ми говоримо про те, що зараз для мене якісь дуже неймовірні дані, я сьогодні дізналася, що лише 4% зараз передачі ВІЛ від матері до дитини. Я не чую цього в засобах масової інформації. Я пропоную нам всім зрозуміти те, що ми є тими, хто можуть формувати медіа-контент. І так само і народні депутати, які стикаються із дискримінацією саме від засобів масової інформації, якщо вони чують питання про вартість, своїх туфель чи ще щось, не толерувати такі запитання і навіть не жартувати у відповідь або не сприймати це як, вони завжди так роблять. Треба не толерувати, треба пояснювати журналістові тут на місці, що саме та чи інша журналістка чи той чи інший журналіст зробили неправильно, і далі розвивати цю тему. Якщо кожна із нас не буде толерувати дискримінацію в медіа, тоді ми набагато швидше зможемо досягнути вищого рівня толерантності в суспільстві. Я в це вірю, і я, і наші медійні проекти Ради Європи готові до співпраці. Дякую. Дуже всім дякую. Щоб дотриматися нашого регламенту, я можу надати слово на одне-два питання. Будемо завершувати, можливо, просто більш неформальному спілкуванні проговорювати важливі питання. Кого є бажання озвучити? Да, прошу, представтесь, будь ласка. Доброго вечора. Я представляю апарат урядової повноваженої з питань гендерної політики пані Катерини Левченко. Мене звуть Надія Зосім. Я хотіла просто звернути увагу шановного товариства, що на сьогодні урядом прийнято, я так вважаю, дуже суттєвий документ, який є гарним інструментом внесення змін і приведення відповідність актів, які вже прийняті, розробки проєктів. Це прийнятий нещодавно постанова Кабміну, яка врегульовує питання проведення гендерно-правової експертизи. І закладено певні зобов'язання центральних органів, які при розробці нормативно-правових актів здійснювати таку експертизу. Разом з тим, за Міністерством юстиції закріплено
повноваження проводити перегляд уже діючих нормативно-правових актів. І кожного року, в кінці року, Міністерством юстиції формується план перегляду таких актів. І я вважаю, що це буде дуже гарно, коли і громадськість, і, зокрема, і громадські організації вважають, що той чи інший нормативно-правовий акт потребує перегляду, звертатися до Міністерства юстиції і вживати заходів щодо його приведення у відповідність. Дякую. Дякую вам за репліку. І останнє питання, репліка. Да, прошу, пані Ірино. Якщо дозволите, ще два слова, так, підсумовуючи. Звичайно, ми говорили, піднімали абсолютно різні теми. Це і питання жінок з інвалідністю, людей з інвалідністю. Я б говорила більш ширше, хоча ми говоримо сьогодні в контексті жінок. Це і питання ромів, і питання інших національних меншин, і дискримінація за ознакою статі, жінок, які живуть з ВІЛ, і багато інших питань. Вони всі питання, і мені здається, всі і кожне, воно є найбільш болюче. Ви знаєте, коли ми готувалися до сьогоднішнього дня, тоді збиралася велика кількість представників і представниць громадських організацій, і кожен говорить: ні, ваше питання не настільки важливе, я також ВПО, мені це питання не важливе, от питання моє, воно важливе. А інший говорить: ні, чекай, мені твоє питання не важливе, мені важливе моє питання. Ну, і то є правда, тому що для кожного болить своє питання. Ми це мусимо визнати, і ми тут всі є різні, але всі ми є рівні, правда? І це нас, мені здається, має об'єднувати. Тому я переконана в тому, що да, у нас налагоджена є співпраця з окремими групами, з окремими організаціями, з окремими представниками або представницями тими чи інших громадських організацій. Я впевнена, що ми можемо налагодити співпрацю ще з тими представниками громадських організацій, з ким ми не співпрацюємо, погоджувати план дій, розробляти його в першу чергу, так як ми це зробили, наприклад, з Олею Кондор, як ми це зробили з проєктом Ради Європи «Медіа без упереджень» Сюзаною. І писати дуже конкретний план дій, і потім реалізовувати цей план дій буде набагато легше, тому що ми будемо розуміти, куди ми рухаємося, які в нас є терміни і хто за що конкретно відповідальний, тому що це також інколи дуже важливо розуміти. Тому я гадаю, що якщо питань ніяких немає, ми можемо завершувати. Я, буквально одне слово скажу про те, що коли я стала мамою, я зрозуміла, що я запізнилася, що почала, ставши мамою, говорити більш голосніше про права жінок, які мають дітей, про материнство. Підозрюю, що для того, щоб мені мати комфортну, безпечну старість, мені вже треба зараз про це говорити. Тому що, можливо, років через 60 відбудуться такі зрушення, які допомагатимуть мені реалізовувати свої права. Тому я би завершила нашу чудову розмову словом взаємодії, взаємоповагою і планами на майбутнє, тому що наші питання нас дуже болять. Я, до речі, це записала, ви мене просто на два слова випередили. Наші питання дуже болять, але можливо думати стратегічно про те, щоб ці проблеми, ці права людини, які ми відстоюємо тут, і не торкаємося інших груп населення, якось вже взаємодіяти, взаємокоординувати, інтегрувати, тому що ми всі люди, і так чи інакше нас це торкається. Я вам дуже вдячна за терпіння, за таку цікаву, продуктивну розмову. До побачення, я думаю, зустрінемося вже поза цим залом.